На готування часу нема. А в апетитної є курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап і готово. 100 тисяч так званих чмобіків можуть звикнути до української землі вже впродовж наступних 3 місяців. І це навіть не зважені оцінки Генштабу ЗСУ, а холодний і безжальний план ворога. Як тепер особисто Путін виступає у ролі головного пропагандиста і агітує помирати за батюшку царя? Чому окупанти на лівобережній Херсонщині не дуже раді привітам від української артилерії? І з якими емоціями мешканці російської Твері зустрічають військову техніку із синьо-жовтими стягами на своїх вулицях? Дивіться хроніку подій 276-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Повернемо усіх. У суботу з російського полону визволили ще 12 людей. Бійці військово-морських сил та тероборони, нацгвардійці і прикордонники, а ще 3 цивільних. Голова Офісу президента повідомив, що до рідних домівок повертаються захисники Маріуполя, Чорнобильської атомної станції та острова Зміїний. Загалом, лише за цей тиждень вдалося визволити 98 українців. З поверненням! Слава Україні! Героям! Вам слава, хлопці! Чому Кремль тепер охочіше йде на обміни, ніж це було в попередні місяці? Та й пропагандистські медіа чи не вперше відкрито спілкуються з окупантами, яких дивом привезли з України не у чорних мішках. В Американському інституті вивчення війни кажуть, ворог хоче зменшити невдоволення у власному інформаційному просторі, адже російському міністерству нападу закидають неповагу до рядових окупантів. Так звані опозиційні російські ЗМІ з посиланням на джерела в Генштабі кажуть, російське командування розраховує, що втрати лише серед нещодавно мобілізованих до весни можуть сягнути 100 тисяч. Але це нікого не лякає, адже завжди можна знайти строковиків. Тож у ролі пропагандиста, а тепер навіть Путін, він зустрічається з так званими солдатськими матерями, які після перевірки ЗМІ виявилися спеціально підібраними російськими чиновницями. Тож їм точно не звикати до псевдофілософії кремлівського карлика. Мы все смертны. И мы когда-нибудь из этого мира все уйдем. Это неизбежно. А потом ушли, жили и не жили. Тоже непонятно. Путіну щось не зрозуміло, зате усе добре розуміють звичайні загарбники. Проєкт «Схеми» ідентифікував відеозапис, який поширили окупанти. На ньому обстріляна база ворога і невдоволені коментарі за кадром. Поцілена будівля – це дитячий табір біля Скадовська, що на Херсонщині. Директор закладу підтвердив, дітей там не було ще від початку окупації. І саме цю будівлю росіяни захопили кілька тижнів тому. Пожелали нам, доброго утра, пи***цы ебаные, нахуй. Уебаны, До ЗСУ краще звертатися вічливо і з піднятими руками, адже інакше висока ймовірність потрапити у від'ємний склад російського війська. За минулу добу українські захисники знищили ще 560 окупантів, також утилізували ще 2 російських танки, 4 бойові броньовані машини, 1 артилерійську систему та 2 одиниці автомобільної техніки. Підбито ще 1 ворожий безпілотник. ЗСУ воюють на полі бою, окупанти ж воюють із цивільними. Ворог і надалі атакує деокуповані території українського півдня. За минулу добу в Херсонській області зо 4 десятки обстрілів. 2 людей загинули, ще 10 поранені. У самому ж обласному центрі лише впродовж робочого тижня 15 жертв, ще 20 херсонців поранені. Уточнені дані повідомили у міській раді. На низ не ходіть, там Наташа вбита лежить. Росія цілить ракетами і цивільну інфраструктуру, і звичайні багатоповерхівки. Серед загиблих – подружжя Кристенків. Вони саме вийшли на вулицю, коли росіяни обстріляли їхній будинок. Жінка померла миттєво, чоловік за кілька годин у лікарні. Их ненавижу. Эти люди просто забрали у меня самых близких своих людей. Это родители, но есть сын, нужно ради него жить, трудиться.
Повернути відчуття довоєнного життя – складна справа, але вона варта праці. До Херсону знову подають електрику. Для початку заживлять об'єкти критичної інфраструктури, зауважили на Банковій. Далі черга із звичайних помешкань. Повноцінно відновити світло мають за кілька днів. Херсонців закликали не вмикати одразу побутові прилади, адже через перепади напруги вони можуть згоріти. Ну що, історичний момент, хлопці? Довго не кричіть, включили і відпускайте. Зрозумів. Все, відпускайте. Все, напряження є, загорілка формата. Напруга з'являється не лише у Херсоні, а й десь у російській Твері. Серед звичайних росіян, які бачать колони військової техніки з українськими прапорами. Коли звик жити за правилами країни ворога, важко зрозуміти, чи це зйомки пропагандистського кіно, чи справедлива відплата, яка рано чи пізно обов'язково настане. Это что это такое происходит-то у нас? Ребята, ничего личного, конечно. Это, может быть, кому-то покажется какой-то провокацией. Но у меня немножко ощущение сюрреализма какое-то. Олексій Пасак, 5 канал.